Потап жебракує в Іспанії. Dankeschön! Dankeschön, Germany, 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 ja. А Настя в Польщі. Настя, заради якого місця треба приїжджати до Варшави? Звичайно, заради Реклами закладу за пару баксів. Бабки не придумали, як нам всім заробити. Щойно ми вдвох записали нову потужну практику на масштаб. Та нарешті знайдено найуважнішого співрозмовника. Офигеть. Я вообще никогда не думала, что растения могут это чувствовать. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! Славік Балаган. Я знаю, хто це. 2241 читач. Славік Балаган. One person Balagan party from Eastern Europe. За ним стежать Потап, Іван Дорн та Анастасія Каменських. There's a lot of stereotypes about Eastern Europe that it is not the same Amigo, focus. I'm shooting me. Сигарет. Okay, just be safe in Barcelona and watch for... Hey! Hey! Did you see the... Ну, не знаю, мені здається, що Потап просто настільки потужний образ створив собі, що його не перебити вже якимось Славіком Балаганом. Вже все, він назавжди вже Потап оцей. Це Потап? Ні, Дім, це Іван Дорн. Коли я ходжу по місті. Я бачив це відео в Інстаграм, а там є ще наступне, де він сидить на тротуарі, і люди, мене дуже потішили коментарі, люди пишуть: отак тобі і треба, Потап, зрадив країну, тепер побираєшся, нікому там в Європі твоя музика не потрібна, правильно, тепер сиди, побирайся. Dankeschön, Germany. Dankeschön, Germany, Dankeschön, Germany, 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 ja. Alles gut, Germany. Eine gute. Ну що, в принципі, історія зрозуміла. Я думаю, що Потап подивився фільм «Борат» і вирішив повторити успіх Саші Барона Коена з подібним перевтіленням, коли персонаж потрапляє в незвичну для себе ситуацію і в ній поводить себе таким чином, як він звик себе поводити. Такий прийом приміняється в безлічі, просто у всесвіті фільмів, книг, серіалів, коміксів, я не знаю, у будь-якому прояві мистецтва умовно малий стає мільйонером і замість батька керує компанією. О, він грає в кабінеті гендиректора в іграшки і купив собі паровозик. Або людина середньовіччя замерзла десь в льодовику, її розморозили, і вона ходить по Нью-Йорку і така: де мій кінь? Або там стріляє з лука. І все це дуже кумедно. Єдине, що може перетворити подібний прийом на повніший крінж, це якщо це все буде робити Потап. І це, здається, десь в правилах маленьким дрібним шрифтом, а може і не дрібним, може і досить великим, може навіть більшим шрифтом, ніж опис цього всього прийому. Все починається. Потап, не роби це! Просто не роби це. Але що я можу сказати? Прикольно, що Потап продовжує божеволіти, і прикольно, що він виставляє весь цей процес на очі, щоб ми дивились на це. І ще прикольно, що Івану Дорну стільки це сподобалося, що він вирішив навіть підписати, щоб не пропустити жодної історії, жодної секундочки. Молодець, Іван. Маєш бути на острії всього надсучасного. Містер Славік, Happy Valentine's Day! А що це за підпівала? Ну, хто це? Це ж не Льоша Позитив, ні? Це той Хто? Отой? дядя... Жора? Ні. Вадя. Дядя Вадя. Дядя Вадя це? Ні, дядя Вадя дорослий чоловік. Ні, це якийсь помічник Потапа. Happy Valentine's Day! Oh, thank you, my friend. Labas draugai. What?
It's in Lithuanian because we're gonna be 14th of February in Vilnius. In the club studio 23. Переписали, бачиш? Переписали звук. Він щось інше сказав. Інший клуб був, да. Там не продали. You know, with him on the stage, with Potap. Seriously? Seriously, I love this guy. He's a rich, but we're gonna be more popular and richer soon. Oh, it's gonna be fun. Of course. Get down with the Slavic Balagan. See you there, 14th of February, together. Я так розумію, він хоче, поки не згасла зацікавленість в його колишніх хітах, якимось чином приклеїти до них, типу, новий цей персонаж і врешті-решт його залишити. Але, як на мене, не дуже переконливо вийшло. Чи знову ж таки, чи може, настільки ми знаємо нашого старину Потапа, що як його не наряжає? Хоч Снігуркою, хоч старою проституткою, хоч Славіком Балаганом. Ніщо не обманить нас, ніщо не обведе нас навкруги пальця. Ми будемо знати, що це і є Потап. Ну а ми дивимось сторіс далі. Настя Каменських! 5,2 мільйони підписників! У нас є у когось з українок більше, ніж 5,2 мільйони? Мені здається, нема. Так, Настя Каменських, 5,2 мільйони підписників. Ну що ж, подруга, дружина Потапа, казкова багатійка, яка розділяє десятки, сотні мільйонів доларів Потапа, про які він говорив в своєму відомому інтерв'ю. Отже, дивимось. Настя, заради якого місця треба приїжджати до Варшави? Звичайно, заради Реклами закладу за пару баксів. Може, це її друзі якісь попросили просто порекламувати кальянку? Який караоке-клуб найкращий у Польщі? О, найкраще це. Реклами закладу за пару баксів. Як завоювати серце Насті Каменської? Це просто запросити на Реклами закладу за пару баксів. Це просто... Ми спеціально не показуємо вам назву цього закладу, про який говорить Настя. Але вони зі мною зв'язувались колись дуже давно, десь, може, 1,5 роки тому, а то, може, і 2 роки тому. Якраз у нас був тур пожежі, я був у Варшаві, і вони прям дуже нав'язливо писали, дзвонили там. Тобі, до речі, теж, здається, писали. Вони Аліні там писали всім. Треба там поговорити, треба домовитись, там щось кілька тисяч доларів за те, щоб знятись в такому відео і дати право написати, що ти надав там якийсь рецепт, за яким там, я не знаю, на коктейль або на якусь страву, яка буде там у них в меню. І я знаю, що там деякі наші артисти погодились на таке, причому досить відомі, але я не очікував побачити в цьому крінжі саму Настю Каменських. Зрозумійте мене правильно. Буквально вчора ти дивишся, як її чоловік розповідає, як йому там запропонували контракт на 10 мільйонів доларів, і він такий, та ні, а тут, буквально за знижку на кальян і 2-3 тисячі доларів Настя рекламує, такий заклад не найкращий, м'яко кажучи, у Варшаві. Я думаю, що ті люди, які зрозуміли, про які заклади йде мова, вони зі мною погодяться, там така собі атмосфера специфічна. Ось. І я не можу просто зрозуміти, хто... Та ні, Потап. Понятно? Так, і що далі? Назві свої 2 улюблені страви. Реклами закладу за пару баксів. Реклами закладу за пару баксів. Чи є в тебе домашній улюбленець? Так, бішон фрізе. Мімі звуть. А знаєш, який супер пет-френдлі заклад у Варшаві? Реклами закладу за пару баксів. Шановні, це прям крінж. Вона повторює одну і ту саму назву, мінімум 10 разів. 10 разів! Як на мене, це дуже крінжово. Якщо, може, наступного разу хай Потап не відмовляється від 10-мільйонного контракту, щоб не доводилось рекламувати караоке в Варшаві. Так, $50 за кросівки. Нормально. Що? $500 доставка? Скільки? Вони що, на приватному гелікоптері збираються мені їх везти? Рюкзак 30 євро. Доставка 100 євро? Логічно. Рюкзак же сам пішки до мене не прийде. Хоча з європейськими термінами доставки здається, що він саме так і рухається. Діма, значить так, я шукаю собі друга в Європі, який буде ходити на пошту замість мене.
Хоча ні. Нащо мені це? Є ж НП Шопінг, і з ними все значно простіше. Оформлюєте замовлення в європейському або американському інтернет-магазині. У полі адреса вводите дані з сайту НП Шопінг. На сайті НП Шопінг створюєте замовлення, додаєте трековий номер, вводите промокод дурнів і отримуєте 20% знижки на доставку. Ну і все. Чекаєте на своє замовлення у найближчому до вас відділенні Нової пошти або замовляєте доставку кур'єром. Все відстежується. Ваша посилка не зникне в Бермудському трикутнику. І доставка значно швидша, ніж якщо б посилка подорожувала автостопом. А для нових користувачів, які ще ніколи не користувалися сервісом, мені здається, таких немає вже. Діє знижка 150 гривень на доставку першого замовлення до 5 кілограмів. НП Шопінг доставляє швидко, а не коли ви вже забудете, що замовляли. Анна Трінчер! Official! 2,2 мільйони читачів. Музикант, гурт, співачка, прем'єр-треш. Ukrainian. Oh, nice. And you will say if you like it, okay? Okay. Oh, no! Damn! Шановні українці, українки, співаки, поети, художники, митці, які випадково залишились з іноземцями в одному приміщенні на висоті кількасот метрів над прірвою. І з цього приміщення немає виходу інакше, ніж через смерть. Ну, тобто можна вийти, але ціною життя. Будь ласка, якщо вже не так сильно кортить познайомитись зі своєю творчістю, людина, яка, так же доля написала їй, і ця людина з вами залишилась на цій висоті. Якщо вам дуже крутить їй щось поставити, прочитати, розповісти, показати свої ролики, заспівати, не кажіть на початку, що ви з України. Давайте навпаки. Просто заспівайте. І якщо буде буря непідробних емоцій, людині дуже сподобається. І вона скаже: It's amazing. It's amazing. Fuck me in the mouth. It's fucking god amazing. Where are you from? Where are you from? You must tell me right now. Але тут є маленький момент. Якщо ця людина не і якщо ви бачите, що їй справді сподобалось, в цей момент кажіть God bless you, I'm from Ukraine. А якщо ні, кажіть, що ви з Угорщини. Хай на них думають. Не навпаки, пліз. Бо я не кажу, що зараз Аня заспіває і цій нещасній жіночці може не сподобатись Анін трек. Скоріш за все він сподобається, але така вірогідність є. Просто є. Типу, Аня може комусь не сподобатись. Аніні пісні, вона не Вітні Х'юстон. На любителя. На любителя, так. Є люди, які сильно люблять, є яким все одно, і є які не люблять. Це нормально. З нашими шоу так само, начебто. Ну що ж, крінж момент. Я вином текла в твоїй крові, я не спала ще без твоїх обійм, та лишившись серед білих стін, я нарешті змила з тебе грім. Я вином текла в твоїй крові. Якщо чесно, я хотів би, щоб на місці Ані була група Кургани Агрегати, щоб вони уходиш, ну і пиз. Я думаю, що ця жінка, європейка, на дорогому курорті, в дорогому одязі, вона, що б там не сталося, вона би тримала обличчя. Я не знаю, яка пісня мала прозвучати, щоб вона полізла в форточку просто кінчати це життя? Славік Балаган. Славік Балаган! І то! Вона б така, образ. Розчинялася у твоїй брехні. Просто подивіться, наскільки високо. Це дуже далеко від землі. Та залишившись на самоті, вільним став птах у далині. Amazing. Boom! Amazing! That bus stop is right now. Thank you so much.
І знаєте що? Могло б довести, що цій жіночці справді щось сподобалось. Вона би попросила заспівати ще. Так буває, коли ти щось смачне пробуєш трошечки. Ти такий, можна ще? У мене так було з шаурмою на шулявці. І я такий взяв спочатку міні, а потім повернувся і взяв, full size. Але ми бажаємо Ані успіхів і реально дуже талановита. Вона і Славік Балаган, вони наші зовнішні щупальця нашого медіа. Поки ми тут варимось в нашому загальному котлі, один на одного дивимось, ходимо один до одного на презентації, передивляємось, обговорюємо кліпи, вони виповзли назовні і захоплюють цей світ. Вони, Аня зліва, Балаган справа, вони обіймають матінку Європу і затаскують її в жерло вітчизняного шоу-бізнесу. Ця жіночка, вона не вспіє оговтатись, як вона вже у Маші Кондратенко на виступі кричить: Ванька, Станька, хто такий, чи що співає. Хочу з вами подивитись дуже сумною новиною. Останні дні на Балі. Я втратила сережку Ван Кліф в останні дні на Балі. Дім, ну можна було в кінці зйомки це подивитись? Ну я тепер не зможу весело коментувати всі ці сторіс, я буду хвилювати за Аню. Вона відпочивала спочатку десь в горах, а потім на Балі. І в кінці цього відпочинку вона втратила сережку. Як ти взагалі тепер це уявляєш? Вона буде ходити з однією сережкою? Ну, по одній же ж вони не продаються, розумієш? Чи продаються? Я втратила сережку Ван Кліф. І я зазвичай достатньо легко відпускаю матеріальне, але ця пара була дуже важлива для мене. Ви можете просто загуглити, як виглядає Балі, тільки такі справжні Балі. Ну це казкове Балі. А справжні Балі, там, такі місцеві люди, їдуть на мопедах, в заторі. От уявіть, оце потім, я був на Балі в 21-му році, і там, значить, оці місцеві люди їдуть на мопедах, потім на вулиці стоїть палатка, в якій в пластиковій пляшці бензин продається. І ти просто купуєш бензин, отак виливаєш прямо з цієї пляшки собі в бак, в цей мопед, і далі. Потім ти так їдеш, в тротуарі дірка, і в цій дірці тече річка, бо там постійно дощ іде, там пару разів на день. І так зробили, щоб воно не затоплювало вулиці, і, ця вода потрапляє в цю дірку, і там річка. І в цій річці там сміття з лайном отак просто котиться під тротуаром. Потім ідеш, і тут отак, якісь халупи, потім така лужайка, бо, ще не збудували якусь халупу, і на цій лужайці сидять 15 собак бродячих. І вони просто, сидять, думають, щось перекусити би. І ось ти так. І ось ти так і у тебе сережки Ван Кліф при цьому. Сказати, що ти недолуго виглядаєш на Балі в таких прикрасах, не сказати нічого. Це трохи зайве. Але Аня Трінчер, вона одна із найкращих співачок української сучасної сцени. І вона не може собі дозволити виглядати недорого. Бо якщо вона буде виглядати недорого, подумають, що це просто якась тьолка. Не можна про Аню такого думати, тим паче, коли вона на Балі. Тому, коли вона йде по Балі, всі їдуть на мопедах, отут з пляшки переливають бензину, там собаки лежать, думають, що похавати, а Аня Трінчер іде в сережках Ван Кліф. Але мінус цієї історії в тому, що сережки можна загубити, що і сталося. Я загубила одну зі своїх сережок Ван Кліф. Вона ще в цьому гвоздику, цвяшку, цвяшечку, Карт'є. Я знаю, що це. Я шарю, я бачив таке вже. Там просто, розумієте, на Балі там такий контраст. Там, в принципі, так, є якісь, дорогі заклади, але це дуже дивно виглядає. Багатство, воно, можливо, існує, тільки на якихось окремих вілах, з якихось за парканом якимось. Або 10 ресторанів ще є. Все інше, це, просто, як затока. Оце затока. Уявіть, ви в затоці, ідете по цій дорозі, тут кукурудзу продають, персики привезли, все класно, шаурма, чик-чик, і ти отак просто в Ван Кліфах цих і в Карт'є. Просто це треба. Мені здається, що вона десь випала, тому що така застіпка у неї херова. Але не в цьому суть, зрозумійте мене, я не про матеріальне за це в цьому випадку переживаю. Це просто дуже важливі для мене сережки, бо це ті самі Ван Кліф, які я дуже мріяла і просила у колишнього чоловіка, і купила їх собі сама. Я цю історію ніколи б не хотів забути. Коли ти, по-перше, у одного з найбагатших людей нашої країни, з його слів, просиш сережки, я не знаю, скільки вони коштують, $300 тисяч десь.
Ну, блін, Саша один з найбагатших Волошин, один з найбагатших людей. У нього парк автомобілів, у нього водій. Постійно у нього якісь величезні бізнеси, проекти. Ну скільки, чому він не купував? 15-30 тисяч гривень. Дім, ну ти де? fakejewelry.ua? Сайт. Коротше, я би не хотів згадувати цю історію. Ти вийшла заміж за одного з найбагатших людей за всю українську історію, і ти в нього просиш таку коштовну річ, і тобі доводиться самі це купувати. Навіть не знаю. І це був перший такий дорогий аксесуар, який я собі сама подарувала, і це був дуже важливий момент для мене. Нарешті я просто встаю і кажу собі, мій майбутній чоловік так би ніколи не зробив. І іду. Зараз нарешті настав період, коли я перестала жити в ілюзіях. І це так прекрасно і спокійно. Боже, Каня гарна. Взагалі, ви помічали, які люди на балі всі такі просвітлені стають? Вони просто міняються. Ти просто їдеш на балі, і ти там все розумієш одразу. Це так фантастично. Ти таким самим був? Коли я був на балі, мені тут рисинку приклеїли. Я думав, блін, та ясно, що ні. Коли я нарешті, Боже, чую Red Flag. Що за Red Flag? Це що було, реклама Дурнів Шоп? Дякую, Ань. А у нас? Шановні, я, як завжди, раджу всім водіям додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут ви можете порівняти автоцивілки від різних страхових та оформити найоптимальніший для себе поліс. Особливо актуально, враховуючи те, що з початку року страховки подорожчали. Але з хорошого, також збільшилися суми виплат на ремонт та лікування, та більше не враховують зношеність при розрахунку розміру відшкодування. Тому, шановні, завантажуйте додаток Hotline Finance. Оформлюйте автоцивілку на 10% дешевше з промокодом ДУРНІВ та їздіть безпечно. Страхування – це Hotline Finance. Іностранка. 78,5 тисяч читачів. А дивно, вона, до речі, написала, цей свій назву аккаунту Інностранка. Що я подумав, що вона Інна. А ім'я, там, де можна будь-що вже писати, вона написала Іностранка. Коротше, не там подвоєння. Вибачте, що я до таких дрібниць, але я просто колишній редактор новостійного пабліка, тому шукаю помилки в текст. А, до речі, це новічок? Новічок. Коротше, моя думка, що з минулого року на Євробаченні хтось вибрав, що Україну треба позорити, а не... Я зависаю просто. Я не можу зрозуміти, як це. От ти, лежиш, ось вона, всі люди запухші від сну. Це нормальний фізіологічний процес. Окрім Дімки, ми зараз так скривився. Діма, я тебе бачив, я проводив з тобою пару вночей, так бувало. Ти щось надумав. Ти такий, Євробачення. Точно, зараз думка. Зараз кожен, хто побачить мою сторіс, подумає, іностранка. Дай собі трохи часу відійти. Там якось перевдінься, я не знаю, причепурись, як то кажуть, і потім красиво. Що це за одночасно по дорозі до першого туалету ранкового цей запис? От куди йшла? Ми ще не послухали, що вона там хотіла сказати. Хтось вибрав, що Україну треба позорити, а не прославляти. Ті, хто там дуже сильно виступає за Джері Хуєлі і отого орангутанга. Допустим, про Джері Хейл я зрозумів. А второй персонаж це хто? Хуєлі і отого орангутанга, то сразу дітей треба мені розказувати, що вони дуже класні. Вони співати не вміють, безтолкові. Вот такое у меня настроєння з утра. Шановні, висказати своє говно. А хто в цьому році, до речі, їде? А в цьому році імена наступні в порядку жеребкування. Влад Шериф,
Це ж з Придністров'я, це компанія у нього там. Ні, я не знаю, чесно. Влад Шериф. Ну, може, у людини така фамілія. Це ж у президента там є помічники оці, шерифи. Він of Change у нього трек. Є, було два варіанти. Він of Change чи Hotel California. Ну, то Smoke on the Water ще. Unforgiven 2. Ладно. Другим буде виступати Абіє з піснею «Дім». Потім будуть... Дім. Пісня «Дім». Потім буде виступати група «Молоді» з піснею «My Sea». До речі, ця група з Маріуполя, тому окремий респект. Потім Future Culture. З треком «Waste My Time». Ну, це сміливо, так. Потім Маша Кондратенко, який теж з назвами так собі, вона назвала трек «No Time to Cry». Я хочу нагадати шановним фіналістам нацвідбору, що Женя Галіч з групою Оторвальд свій час теж обрали трек під назвою «Time» для свого виступу. І зайняли друге місце. Доволі результативно вийшло. Далі Хаят. Ти прям. Ну так, Редісона цього року не буде. Приїде тільки Хаят з треком «Honor». Потім Фінка, «Культура», трек називається. Крилата, група «Stay True», трек їх називається. Потім Циферблат з треком «Bird of Prey», «Птах молитви». І потім ДК Енергетик з треком «Сіль». Оце, я би за ДК Енергетик, чесно. Я собі вже уявляю, де там це буде відбуватись. Ну, минулого року було в Великобританії, бо у нас не могли провести, а наші перемогли. А хто там переміг? Австралійці, здається. Да? В Євробаченні? Чи японці? Камбоджа, Дім. Так, тому я обираю для себе ДК Енергетик і прямо зараз послухаю їх трек. І скажу, чи прикольна ця група. Енергетик Сіль. Поїхали. Так, по-перше, 13 днів тому вони виклали свій виступ і вже набрали 112... А, ти бачив цей трек? Я бачу, що вони якісь реально якісь рокери. Да. Прикол. А, оцей постпанк, ретро-футуризм. Я вимушений, вибачте, погано чути з телефона, я не розбираю слів, а для мене це дуже важливо. Я, в принципі, в музиці так-сяк, а от в словах непогано. А я зараз пошукаю, чи є окремо слова. Так, ДК Енергетик, Сіль. Швейцарії це буде, твою мать. Поїхали. Там, де декада раз, там вже і декада 2. Декада це що? 10 років. Декада? 10 чогось. Бо італійською дієчі – це 10, а декада – це з латині. Так, давайте ще раз. Там, де декада раз, там вже декада 2. Бог любить трійцю, і там раз плюнути до п'ятака. Крізь сміх та сльози до кінця. Через мовчання, радість, біль. З ніг до маківки у рубцях. Життя не цукор, в цьому сіль. Ні, життя не цукор, в цьому сіль. Ну, насправді, щось в цьому є. Ну, типу, я бачив багато виступів на Євробаченні, навіть враховуючи той легендарний виступ групи Оторвальд з треком «Time». І це не найгірший варіант, скажімо, ДК Енергетик. Швейцарцям буде складно зрозуміти, що таке з ніг до маківки у рубцях. Продовжується трек. Та незважаючи на все, завжди знайдуться палачі. А зараз щастя любить тишу, тож мовчи. Дуже талановито. І я не змінюю свою ставку. Я ставлю на ДК Енергетик. Я хочу, щоб в Базелі, Швейцарії, всі так від наших хлопців, щоб ми показали справжній стиль і справжню сіль. Насипали їм на кінці солі, блін. А взагалі, оці тусовка, яка збирається навколо Євробачення, скажімо, в перших рядах, то присутні на цих івентах, вони люблять щось таке солоненьке. Солоненькі люблять відчувати такий ледь солонуватий присмак у роті. Я не засуджую. Кому не нравиться? Я вже забув про неї. У мене мозок, він блокує погані спогади. Зі мною дуже багато чого поганого сталося, але я нічого з цього не пам'ятаю. Як і зустріч з цією дівчиною. Кому нравиться, у вас є вкус. А так, взагалі, всім гарного дня. Січка розплелась.
Коза драна. Всім гарного дня. Дуже приємно, і вам теж. І вам теж, шановна панянка. А у нас... Шановні, саме час поставити закусіння догори цьому випуску та написати коментар, максимум з 10 слів. А чому максимум? Да, багато не пишіть, ми цього не любимо. Єлена Філонова. 1 мільйон читачів. Єлена Філонова. Cooperation. My closest backup account. Схудла на 20 кілограм. Блін, це фантастично. Будь ласка, увага! Це не жарт і не навчальна тривога. Приберіть їжу від екранів. Як ти думаєш, чому? Бо нам покажуть ці 20 кілограм, на які схудла Лена. 3 відра жира. Вона буде з нього мило варити. От якби Лена збирала зі свого жиру мило і виставила в продаж. Філонова соуп. Я, тільки і мимився. Жесть, воно далі не йде. Діма, ти придурок, чесно, я не можу на таке дивитись. Я попереду. Та... Діма, май совість, серйозно, я воно, наче в мене відірвалось. Я його вже розмочила. Отут, бачите, збоку. Ми зараз готувалися з Дімою до зйомки нового випуску «Котик хоче знати». В гостях буде нейрохірург, і будемо говорити про мозок. І от в рамках підготовки я з'ясував, що мозок, він складається з жирових тканин. Може таке бути, що якщо ти сильно худнеш, то їх там менше стає? Ноготь. Бачите, збоку, він зачепився і не хоче. Ні, вона наче якось загальмовано навіть розмовляє, ні? А ножиць відрізати нема маленьких. А навіть якщо були, я не знаю, як це можна самостійно зробити. Ось така ситуація. Начебто все добре, але бляха-муха, отут збоку. І що Та Діма! його робити? Плащ-пальто. І не зніметь його ніхто. Плащ-пальто. Може, трошки треба набрати назад? Все ж таки 20-ка це якось серйозно. Ні, я знаю. Та блядь! Я знаю, що це неправильно, але ці ножиці мене зараз врятували. Я якось так дуже акуратно, бачите, відрізала, щоб крові не було і не пошкодити тут збоку. Я прям відчуваю, як у мене вони відслоюються, ти не розумієш. У мене б не було іншого варіанту. Я думаю, що я все правильно зробила. І все буде хорошо. Оце манюнька вже не страшно. Тут трошечки воно. Головне, щоб він дихав, відростав. Відпочивай, малишкін. Все, дякую. Дякую, ножиці. А ти що, герой? Спочивай з миром, відлітай. Шмар. Найбільша помилкова думка від людей, що я раніше себе не любила. Я дуже себе любила завжди. Я могла і танцювати, і веселитись, і навіть жартувати сама над собою. Ви знаєте, що я дівчина з гумором і була з пишними формами. І я завжди буду любити і буду вдячна сама собі за будь-який період свого часу. Я не зрозумів. Це вже нова Філонова чи ще стара на відео? Чи тут в переміжку якось? Ні, тут процес. Процес. Але зараз я дійсно змінилася не тільки ззовні, але й ще внутрішньо. І ви знаєте, чому я записую це відео? Бо тому що сьогодні офіційно, о Боже, офіційно я мінус 20 кілограм! Мінус 20! В кінці цього відео ви побачите, якою я була. Скільки я важила? 68 кілограм 200 грам. А сьогодні вранці я зафіксувала 48 кілограм 200. Лена молодець, налаштувала своє харчування, додала... А як вона схудла? Вона ж колола собі в живот цю штуку.
Діма, не треба повторювати за цими коментаторами, які просто заздрять. Лена зробила системну роботу над собою. Я впевнений, я просто ж вона мене чи забанила, я щось її не бачив в цьому сторіс. Більш ніж впевнений, що вона пахала в спортивних залах, і бігала, і зранку вставала, і вона ж там десь біля моря живе, тому, можливо, і плавати багато почала. Дуже обмежила себе і в солодкому, і в цій всій некорисній їжі, чіпсах, там такому іншому. І ось вам результат. І, ну, чесно, це викликає повагу, молодець, Лен. І, ну, типу, реально, насправді дуже багато років знайомі, Лена завжди була така, ну, любила і поїсти, і все. І в наших програмах ви бачили, ну, то шашлик, то одне, то інше. І я уявляю, наскільки їй важко було, от, як вона сказала, змінитись внутрішньо, бо це зсередини йде, оце твій настрой, це те, як ти хочеш цього, хочеш цих змін, на що ти готовий заради цих змін. Я небагато таких дівчат зустрічав, знаєш, щоб от настільки любили пожерти, і от настільки відмовитись від цього, ну це вообще. Скільки от ми над нею, ну, з нею сміялись, там і жартували, і те інше. Я не знав, що в ній така сила всередині, що вона може отак взяти себе, так сказати, Лена, досить. Треба трошки себе покращити. Треба оце шашлики, оці суші, оці всі там солодощі, оці всі газовані напої, Кока-Кола. Ні. Сельдерей, редис, варені яйця. Так. Та ні, ну ясно, що Лена колола якусь цю. Я молю Бога кожен день, щоб вона не вмерла після цього. Ну, бо невідомо, чим це все може закінчитись. І люди винайшли препарати від, це що з цукром, з діабету, і сайд-ефект, ти худієш. Ну ладно. Прикольно, що щось нове вчені знаходять, і їм не треба платити комусь гроші, щоб люди на собі це тестували, бо і ще це і заборонено випробовувати щось на людях. А є люди, які самі такі, можна? Сюди! Знову ж таки, я бажаю Лені прожити до самої смерті. Прожити довге, наповнене життя, щасливе, молодець. Дуже класно вона зараз виглядає. Мені, як людині, яка полюбляє дівчат з об'ємною грудною кліткою, вона мені і так подобалась, і так вона мені подобається. І взагалі вона дуже приємна, і бажаємо їй щастя і здоров'я. А у нас... Шановні, в попередньому випуску ми розігрували можливість отримати огляд на сторінку в Інстаграмі серед тих, хто задонатить на термобілизну для наших сил оборони. І ось ми провели розіграш і виграло 2 людини. Перша переможеця Анастасія. Ми з нею зв'язались, вона сказала, що у неї сторінки в Інстаграмі немає, але вона попросила зробити огляд на сторінку свого друга. Отже... Андрій Кіліус. Майже 32 тисячі читачів. Андрій Клюс. Рецепти, секрети від шефа, натхнення. Я попередньо продивився його сторінку. Тут насправді дуже якісно зняті рецепти. Все дуже апетитно виглядає. Ну, ось, наприклад, картопля з салом, як в дитинстві. Він і плов тут робить. Я хочу цей плов прямо зараз. Пампушки до борщу – рецепт, який вийде у всіх. Зберігай та ділись з друзями. Виглядає насправді дуже апетитно, і я думаю, що тут кожен зможе знайти щось, що йому по душі. Переходьте за посиланням під відео. І якщо Настя, яка виграла перший приз, задонатила 500 гривень, то другий переможець задонатив 120 тисяч гривень. У-ху! І це сторінка бренду Likewood.ua. Home Decor Studio. Створюємо затишок у вашому домі. Власне виробництво. Дерев'яний декор ручної роботи, мапи світу, сімейні дерева, планети LED. І просто подивіться, як фантастично виглядає їх продукція. Це 3D-планети, кольорові, чорно-білі. Виглядає магічно. І я насправді такого раніше не бачив. Ми навіть почали роздивлятись, як воно якесь об'ємне. Мені здається, ця компанія, вона вирізає з дерева всі ці контури, потім складає, воно виходить і об'ємне, і гарне, і дуже кольорове. Мені здається, це і на подарунок, і в інтер'єр, і куди хочеш підійде. Я вражений. Бо знаєте, ми ж ніколи не знаємо, хто переможе в нашому
розіграші. І дуже приємно бачити таких талановитих людей. Отже, дякуємо, що долучились до збору. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Нагадую, Likewood.ua, посилання під відео, а ми переходимо до наступного збору. І тут вас чекає дещо особливе. Для наступного збору на термобілизну ми звернулись до Олени Ліберті. Олена Ліберті – це художник, і цікавий факт, що вона досить довго служила в одному дуже відомому підрозділі. Я думаю, що якщо ви перейдете до неї на сторінку, посилання на яку є під відео, ви зможете провести невеличке розслідування і дізнатися, в якому ж підрозділі вона служила. Отже, Олена намалювала нам ось таку картину. Уважні глядачі побачать тут дуже багато сенсів. І насамперед воїна, який тримає на руці сову. А що це може означати? І яким чином ми змогли додати цій картині додаткової вартості? Давайте подивимось наступне відео. Шановні, доєднуйтесь до збору. Наближаємо перемогу разом. Отже, на цій картині, як ви тільки що побачили, є оригінальний підпис начальника Головного управління розвідки України генерала-лейтенанта Кирила Олексійовича Буданова. До речі, в кабінеті у начальника ГУР висить кілька робот Олени Ліберті. Тож радимо вам перейти на сторінку Олени, передивитись всі її роботи і, можливо, і собі щось замовити, якщо у вас, звісно, водяться грошенятки. А умови розіграшу цієї чудової картини наступні. Донатьте на термобілизну для наших захисників та захисниць. Донатите 200 гривень, маєте один шанс на перемогу. Донатите 2000 гривень, маєте 10 шансів на перемогу. І так далі. Якщо ви донатите не з Монобанку, не забувайте додавати до переказу ваш номер телефона або інший контакт, як з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Не забувайте, на вулиці холодно, вночі ще холодніше. А коли ти вночі десь на позиції на Донбасі, в окопі, холодно страшенно. І наша з вами термобілизна дуже допомагає нашим захисницям і захисникам боронити нашу державу. Тож не проходьте повз, донатьте і давайте наближати перемогу разом. Посилання на банку під відео. Just Queen! 2 вісімки, 772 тисячі читачів. Анастасія, Київ, теж я. З питань співпраці, списати сюди. Здрасте. Йо. Оце, Лена, може з тобою статись? Коротше, в мене, якщо що, анемія. Поняли? Це дефіцит заліза. Видно, в принципі. Ну, якась скрита. Тобто гемоглобін в нормі, а заліза нема. Поняли? Я поняв, до речі. А це дуже важливо, щоб було заліза, тому що коли немає заліза, ти себе почуваєш отак. Втомленість, там, і ще много всяких штук не дуже добрих може бути. Поняли? Ні, я не поняв. Ти текстом покажи, будь ласка. Бо я так щось на слух не сильно. Вот, зараз скажу, як будуть. Їх треба 3, по-моєму, поставити. Оці крапельниці. Вот. І зараз скажу, як буде після першої. Так, зараз ще вітамін С. Понял? Залізо відкапали. І... Я зараз передивлюсь ще разочок. Понял? Залізо відкапали. І зараз ще, коротше, вітамін С і посмотрим, що буде. Може, це якесь особисте відео, що вона записувала якомусь другу, типу, з цим синдромом розсіяної уваги? Птахи. Не, поняла? Що я відчуваю? Мені, коротше, стало веселіше. Нереально вообще. Це, мабуть, приплив енергії, коротше. Мене знаєш, що лякає? Що мені подобається її зовнішність. Раніше вона мене лякала, поняв? Тепер я думаю, прикольно, чого не всі такі? Ну, типу, норм. Ну, типу, не то, що прикольно, щоб я такий, вау, всі б дівчата мали б такий вигляд. Ні. Ну, а я думаю, Настя прикольно, поняв? Тут сказали, що трошки посидіть, це не вставати різко, ми встали медленно і все. Мені ж весь час здається, що вона до крапельниці прив'язана, чесно кажучи, а вона тримає камеру просто. Все офігенно. Понял? Коротше, жалко, що, понял, раз в тиждень я б ходила кожен день.
Теперь про импланты тебе расскажу. Вот это старые, смотри, Масюньки, 360. Это все, что влезло в прошлый раз. Тоже американский хороший имплант Политех, но он, видишь, какой мягкий. Все життя боротьба за нові імпланти. Тобто, знаєш, всі Да. чекають виходу нових айфонів. Так. Типу, кожного серпня виходять нові імпланти. Що там буде, блін? Нарешті USB-C. Очень мягкий. И такой же этот у тебя будет мягкий. Я решила, хочу такое, хочу, чтобы было, чтобы как накачанное. И мне нашли вот такой имплант, американский имплант, который силикон такой плотный. А там чому чоловік намальований на коробці на цій? А це для жопи, здається, імплант. The Power of Restore. Который можно подрезать еще под тебя, потому что у меня запрос. Я хочу твердую, я хочу большую. Понял? И нужно было как-то это все красиво жопу? совместить. Вот такие импланты. Так, ні, Діма, ну твоє пояснення, воно, звісно, таке. Плаваюче. Чому на коробці чоловік? Так це для жопи. А, Очень прикольные. Я, честно говоря, даже не знала, вот это такие мне на пластике Стамбул нашли. Я даже не знала про их существование вообще. таке буває. Не про всі імпланти все знаєш. Ну, короче, видишь, такой глютеал имплант. Round Contour Carving Block Implant. Ну, короче, такой Ну, более-менее прикольний раунд. Короче, такой Мне нравится. Вот, и она такая, знаешь, Єдине, що я можу сказати з приводу цього відео, в лікарні, де її відновлювали рівень заліза, освітлення більше підходить для зйомки Настіного обличчя. Там якось вона виглядала, ну, більш-менш, ну, дивакувато, але... А ось вдома... Коротше, уяви собі фільм жахів. Ти з дружиною? Ні. Коротше, уяви собі фільм жахів. Ти купуєш квиток на яхтенну регату, на цей катамаран, там 4 каюти. Ну і там така програма, що десь тиждень-два ви в морі, там десь по Турецьких островах ходите, по Середземному морі. І, коротше, ну ти купив собі і дівчині, от у вас одна каюта. І в каюті номер 2 Євгеній Васильєв. В каюті номер 3 Настя. В каюті номер 4 королева ДНР. І вони такі, добрий день, блядь. Жахливо так, да? Ну ладно, я подумаю ще. А у нас Мама Ріка Official. 552 тисячі читачів. Мама Ріка Official. Блін, вона якось інакше називалась. Еріка. А ще раніше, ще інакше. Ще інакше? Кріс Рі, вроді. Була така група. Я не можу заспокоїтись. Секрет молодості розкрито. Сьогодні пряме включення з екзекуції просто. Це я постійно роблю ці процедури. Дівчатки, раз в 3 місяці, раз в 2 обов'язково біо. Так що не думайте, що це там щось в мене перший раз в житті. Коротше, зараз ми будемо колоти мені в личку. Полінуклеотиди. А по народному, по звичайному, просто сперму лосося. Чому б ні? Які добувають з лосося? Там буде зараз? Ну, показують якесь лососеве порно. Знаєш, може, якщо, ну, типу, в цих лабораторіях, де добувають сперму лосося, йому показують якесь порно, ну, він ніяк не може кінчити, тоді треба змінювати сюжет. Там, типу, кілька лососів і лососіха, наприклад, такі навколо диванчика. Чи це і в пошуках Немо. Чи там прийомна мати. Оп-оп-оп-оп. Просто сперму лосося. Чому б ні? Чому б чуть-чуть не, як то кажуть, не освіжитися? Ось така лікарка гарна. Так, я зробила процедуру для обличчя зі спермою лосося і повторила би цей досвід. Ну просто в мене були такі випадки, коли дівчина каже, тільки не на обличчя. Ти ж не лосось. Якби лосось там, то можна. Обідно бути менш бажаним, ніж лосось в цьому випадку. Кім Кардаш'ян нанесла сперму лосося на обличчя. Ну і я нанесла сперму лосося на обличчя. Пише Тарян Брук про найрезонанснішу процедуру краси. Варто зазначити, що наразі вкрай недостатньо інформації, яким саме чином отримують матеріал, чи застосовуються при цьому етичні методи.
Раніше цього року PETA опублікувала заклик, закликаючи людей залишити лосося в морі та робити процедури краси без жорстокості. Мені здається, що жінки настільки хочуть бути гарними, настільки хочуть подобатись чоловікам, що вони не зупиняться ні перед чим. Там ануси хом'ячків сюди. Клюв орла. Давай, насипай. Скільки коштує догляд за обличчям зі спермою лосося? Залежно від локації та зірковості лікаря, процедури з застосуванням препаратів на основі сперми лосося коштують в США $500-800 за процедуру. Дженніфер Левін рекомендує пройти 3-4 процедури курсом з інтервалом в місяць, щоб відчути максимальний ефект. Ну, мені здається, у нас буде дешевше трошки сперма, у нас все дешевше. Поки сірий на роботі. Трошечки дать лососіну. Все, ми пішли. Так, а у нас... Машуковський Олег Машуков. 1,1 мільйон читачів. Тік-ток 7 мільйонів. Співпраця. Як думаєте, він дуже довольний? 500 раз поссорились, поки що знімали це відео. Ох, Даня просто у нас не вміє знімати. Що знімати, я, актер. Просто. Треш. Попросив його, ляпни мені по лицу. Нормально. Як ви думаєте, скільки дублів було? Що це джурчить? Ну, просто вгадайте по моєму обличчю. 1. Це виглядає, наче так, що сперма лосося вийшла з-під контролю просто. Коли лосося не просили трошки сперми, він вирішив сам додати. Хлопці! Віскеза – це коли щось не можна робити. 50,7 тисяч читачів. Рубрика «No Name» та новічок. Нікос Вікторія. Спорт Сан СММ. Блогер. Моя посмішка. Український прапор, польський прапор, моя посмішка. 100% лікування твоїх ран. Мотивую. Співпраця. Це лікар-косметолог? А? Я трошечки не той блогер. Блін, яка симпатична. Я трошечки не той блогер. Про якого говорять? Це той друг Машуковського відмився і окремо ми знімаємо. Про якого говорять? В ТСН. А от моя косметологня на мене трошки обідалась. І сказала: пошла ти на. Хай тобі, блядь, і уса. Хтось другий, блядь, пілірує. А це отак треба робити? Я просто в жінок же ж вони не можуть голитись, типу, станком. Вони що, просто, типу, як кущик підстригають? Ну, блін. А я така: ні, будь ласка. Ну, ні, малишка, каже, блядь, спокойся, я просто приїжджаю, каже, блядь. Но знать тебе я тоже не хочу, если ты такая, блядь. Я думаю, там сперма лосося як в суху землю, блядь, зайде це обличчя. Сперма лосося. Мені просто навіть цікаво, типу, при всій безкінечній палітрі видів сперми, саме лососєва догодила людям. Типу, є медвежа сперма, є сперма мурахи. Ну, вони ж якось розмножуються там, ні? Пів-пів-пів. Просто мені здається, що просто першу перевірили сперму, такі, лосося підходить. Блін, роздивіться, дуже багато різної сперми існує. Джулія Гельцман. 14,8 тисяч читачів. Джулія Гельцман. Рубрика «No Name». Але в нас була частенько. Ой, дівки, у нас тут emergency. Пожалуйста, чекніть для мене як сильно це все випирає. Тому що я не планувала цього моментика, звісно, не просчитали. Знаєш, тут трошки, якщо, звісно, так ставати, то може і спасився цю ситуацію. А так, в розслабоні, да? Я іду, допустим. Це хлопець чи ні? А що ти кричиш? Це хлопець чи ні? Це Юля взагалі. Ні, ну якщо хлопець підписався Юля, це не означає, що він Юля. Він же Ігор якийсь-небудь. Це дуже, да, палівно.
Я не знаю, що робити з цим. Ну, взагалі, я знаю, але... Скажіть, пожалуйста, що делать? Просто я так люблю легінси, а я не можу їх носити, що цей йоудак. Шановні, покажіть в коментарях текстом, що треба робити Юлічки з Єлдаком. А ми дивимось сторіс далі. Оксана Школа, 718 тисяч читачів. Оксана Школа, сільський блогер, тікток 500к, мама 3 діток. Життя як воно є, переїзд у власний будинок. Вже їду, але хочу вам усе ж таки показати. Не встигла, камеру включили і як почало давати, закинула 200, а результат дивіться в кінці. Подивіться, лиш зайшла, уже 3000, боже, люди добрі, подивіться. Ну от подивіться, поки з вами сижу, болтаю, воно просто тут дає. Можливо, як мені пишуть 3000, це що гроші? Для мене це гроші, повірте. Я закинула 200 і взяла 3. О, подивіться, ось подивіться на цей баланс, подивіться. Подивіться, і ще подивіться. Ви уявляєте, 19,3. Рахувати ви всі знаєте самі, дуже розумні ви в мене, тому я залишу далі посилання. Просто шок. Ну я не знаю, як на це реагувати. Вже Оксана Школа потрапляла до нас в програму з подібним контентом. Вона позиціонує себе як проста така народна дівчина, жіночка, яка на короткій нозі зі своїми підписниками. Вона така звичайнісінька, така сільська блогерка. І можна собі уявити, що така велика частина аудиторії, які на неї підписались, це люди, які, може, не сильно розбираються там в якихось IT-технологіях, в тому, що їх можуть обманювати в інтернеті і так далі. І до того, що вони довіряють їй. І вона просто використовує, своїх підписників. Дивіться, якщо ви підписник Оксани Школи, Оксана Школа надягає на себе величезний отакий, просто нагибає вас раком і ви ще за це платите. Я не знаю, що з цим робити. Має бути якась совість. Можна говорити про закон, можна говорити про якісь правила поведінки, але елементарна совість. Ти, Оксана, заганяєш своїх підписників, які тобі довіряють, в борги. Ти примушуєш їх стати залежними від гри, від онлайн-казино. Ця залежність, вона розвивається дуже стрімко. Люди пробують, закидують 200 гривень, ці системи відслідковують нових користувачів, видають там невеличкі виграші, потім, в людини формується оця дофамінова залежність, і знову вони повертаються в казино і програють. І система влаштована таким чином, що чим більше людина програє, тим з меншою вирогідністю ця людина поверне назад, якщо там з 5-го разу, умовно, людина трошки виграє, вона не буде вже виводити ці гроші, бо вона перед тим програла значно більше. І тепер їй хочеться виграти хоча б там в 2-3 рази більше, ніж вона програла. Відповідно, навіть якщо цей автомат дає невеличкий виграш, цього разу людина в плюсі, але за всю історію свого досвіду в цьому казино загальний баланс у неї все ще мінусовий, вона не виводить ці гроші. Що казино і потрібно. Тому, якщо ви знайомі з Оксаною Школою, якщо це ваша подруга, ви її сусід, зайдіть, поговоріть з нею. Я все ж таки надіюсь, що вона просто не до кінця відстрілює, що вона робить з людьми, як вона погано вчиняє зі своїми підписниками. І я думаю, що трошки протверезіти їй допоможе, якщо люди просто в знак протесту відпишуться від неї, і вона втратить там нормальну якусь рекламу, втратить рекламодавців, і через це подумає, я щось зробила не так, і, можливо, почне вести себе адекватно. У мене немає якогось гумористичного коментаря з приводу цього, це просто геть як погано. Ось сюди заходіть і буде вам гарний настрій. Чому кажу? Тому що я на собі так перевірила. У мене сьогодні не один з найкращих днів, я вам пізніше це все розкажу. Але коли я заходжу сюди, у мене просто перезагружаюся і зовсім другий настрій. Це просто, у мене немає слів. Зараз в більшості людей кожного дня настрій. І вона ще каже вам, так, у мене теж поганий настрій, а тут у мене класний настрій. Просто ви будете відчувати себе на останньому дні свого настрою, коли ви до поганого настрою ще програєте свої останні гроші. Оце буде не робіть цього.
Чатінг Кейт 41,2 тисячі читачів. Катя Якимчук $1 000 000 21. Надійний експерт в доларах, які літають. Мої учні мають $1000 в місяць з 0 зірок. За стосунки, а не разові продажі. Дарую курс про гроші. Дивись курси мозок. Не знаю, дивно з цими картинками. Ну добре. Топ-7 речей, які я не роблю як мільйонер. Серйозно? Прям 7? Боже, я уявляю, як важко було підібрати всі ці речі. Мільйонером я стала ще в 19 років, і зараз розкажу вам про те, що я не роблю. Перше, це те, що я не ходжу за покупками. Якщо мені щось потрібно, я замовляю це онлайн. Ще я не готую їжу, тому що це забирає надзвичайно багато часу, це не приносить мені задоволення, того я вирішила цього не робити. Третє, це я не прибираю. Я люблю платити людині, яка зробить це професійно, швидко, і це не буде займати мого часу. Я не користуюся громадським транспортом. Ну тут, по-перше, коли вона сідає в цей Range Rover, видно, що вона так звично у нього запригує, знаєш, типу, що це прям її машина на кожен день. Але тут є ще один цікавий нюанс. Я не користуюся громадським транспортом. Останній раз я їздила на маршрутці 6 років тому. Ось вона сидить за кермом, вона їздить по парковці на цьому відео. Я не бронюю подорожі самостійно, я переплачую за спокій і просто насолоджуюсь процесом. Ще я не споживаю швидкий контент. А потім в цьому кадрі наступному вона просто в задньому ряду сидить, коротше, в цьому ж Range Rover в навушниках. Ще я не споживаю швидкий контент і... Чи тут наліпки якісь, може це і таксі? Ну, дуже схоже. Салон такий самий коричневий. Хто шарить в Range Rover, напишіть в коментарях, чи вона, типу, спочатку знімає, наче це її машина, а потім, чи вона там їде чи з водієм, чи в таксі, в тій самій машині. І не приймаю дзвінків. Мій телефон завжди або в беззвучному режимі, або в авіа. І в мене немає ніяких сповіщень на телефоні, тільки банк. Чисто розставила пріоритети. Ну, те, що вона запізнилась з подібним контентом десь рочків на 4-5, це абсолютно точно. Ну, типу, які докази того, що вона справжній мільйонер? Що вона зробила? Вона просто гуляла по Дубаю і, типу, знімала. Там, в принципі, я думаю, що достатньо $500, щоб все це зробити, включаючи з орендою автівки на 1 годину. Але дуже цікавий персонаж. Вона, бачите, запевняє усіх, що вона мільйонер з 19 років, знімає якісь переконуючі відео. Знову ж таки, хто її знає, хто знає її історію, напишіть в коментарях. Такий розлогий коментар напишіть, може з нею хтось в школі вчився, може знає там звідки вона куди поїхала і чим вона насправді займається, бо очевидно для мене вона скамер. Я не впевнений, що люди ведуться на цю всю історію, купують у неї курс, який заснований на тому, що вона з 19 років мільйонер. Але знову ж таки, якщо у вас є більше інформації, напишіть, ми в наступному випуску її обов'язково прочитаємо. Сніжана Бабкіна, 199 тисяч читачів. Духовний наставник, який змінює життя. Зцілення через потужні практики. Авторка 40+ трансформаційних медитацій. 10 тисяч учнів, 5 років неймовірних результатів. Що? 2000 учнів на рік вона випускає. 3 на день. Ні, 6 на день. 6 випускників в день, без вихідних. Блін, Сніжанка. А це Сергія Бабкіна дружина? А чого вона не хоче його зцілити? Може, у нього бабок нема? Це неймовірно. Щойно ми вдвох записали нову потужну практику на масштаб, на достаток. Бля. Я не можу. Практику. На фінансове розширення. Це неймовірно. Блін, по Сергію, звісно, не скажеш. Це неймовірно. Це дуже сильно. Практика. Вибачте, що я таким простим словом сильно кажу. Блін, все таке просте слово. Але ж є речі такі, які не можна пояснити словами, тобто описати словами. Ну це я кажу. Повірте мені, я завжди люблю все описувати словами. Ти як описувати словами? Ні, я не сильно це люблю, до речі. Я більше текстом показую. І докапуватись до такої глибини. Але це відчуття я не можу
сказати словами, це просто треба. Це таке зцілення. Господи, дякую. Боже, як добре. Вони що відбувається взагалі? Писали потужну практику. Це в Тіктоці відео. Я хочу почитати коментарі. Там є взагалі якісь адекватні люди? Так. Це супер. Далі. І я хочу. Потім дякую за неї. Откуда наркомани в моїх рілсах? Сергійко, біжи. Не можу дочекатись. Ура! Вже сильно чекаю. Це супер. І я хочу. Ще раз. Юль, ну зрозуміло. Яким чином доєднатись? Посилання в шапці профілю. Ну, може, людинка захотіла трошки на масштаб перейти. Обожнюю вас. Солодкі, вау, доєднуйтесь, бо це краще, що може статися у вашому житті. Так. Таке зцілення. Господи, дякую. Боже, як добре. І завтра. Це глибинно, це так широко просто. Це торба. Завтра ми вже починаємо. Нас в Сніжно-клубі багато. Доєднуйтесь. Будемо практикувати разом. Повірте нам. Будь ласочка. Будь ласочка. Доєднуйтесь. Буде дуже сильно. Ну що ж, побажаємо Сергію та Сніжані і далі окучувати нещасних людей своїми, м'яко кажучи, дивакуватими запрошеннями. Але на кожний товар є свій купець. А у нас... Шановні, показую текстом. Сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану. Як вам простіше. Викладіть це відео у себе в TikTok або в Instagram Stories. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусєння догори та залишити коментар. Цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Чого ти не плескаєш? Манаєва Лайф. 3930 читачів. Юлія Манаєва. Астролог від Бога. Ось хто це. Регресолог. Ченнелер. Ченнелер, це ж да, із друзів. Там був цей Крістіан, Ченнелер. І у цих дівчат їх звали. Монік. Посланник лемурійської цивілізації. Дім, де ви їх берете? Посланник лемурійської цивілізації? Ні, це ж лемури, це ж ці... з Мадагаскару. З Мадагаскару. Єть! 7 лет опыт в эзотерике. Короче, друзья, я аж расплакалась, блин. Так, почекай, це не текстом покажи? Ні, ну схоже. Схоже? А, серйозно? А воно прям реально схоже. Настолько это растение, оно... Настолько она хочет общаться, настолько она хочет именно отдавать, помогать. Вона поспілкувалась з деревом, сосною. От тут на парковці прям. Восстанавливать все человеческие силы, вот, но никто не хочет. Никто не чувствует, никто не приходит. Так, видно, таке не саме густонаселене місце. Майже ніхто не приходить. Я прямо чувствую вот это ее
грусть, тоску. Офігеть. Ну, до інших дерев всі приходять, постійно щось там це, і о, тополь. Шо как? Что ты рябину давно видел? Я вообще никогда не думала, что растения могут это чувствовать. Я как бы понимала, да, что растению там больно, когда его там рвут грубо, да. Коли ніжно рвуть, то воно так, о, блін, а ти можеш. Там вырубают, я как бы понимала, что растения, они живые, они чувствуют. Но именно на таком уровне глубоком. Знаєш, що мені цікаво, коли я на неї дивлюся? Я бачу, що вона максимально, але мені цікаво, що вона їсть. Ну, тобто, м'ясо точно не можна, бо тварини живі, вони все відчувають, у них є емоції, там таке інше, не можна. Тепер рослини. Вода теж жива, воду не можна пити. Ну, якщо ніжно сьорбати. Ні, Діма, у води є мама, є тато, у неї є родина, у неї є свої плани, і до неї ніхто не приходить. Вода біжить, вода зцілює, вода наповнює, вода покращує. Не можна пити воду, не можна ковтати її і перетворювати воду на сечу. Ми, Дім, так зроблені, що ми беремо чисту воду, яку дає нам матінка природа, живу, справжню, сповнену енергії, сповнену спеціальним кодом, і перетворюємо її на сечу, яка насичена оцим всім відходами цими. От спробуй полити під дерево чисту воду з колодязя і спробуй пісяти під дерево. Дерево помре. Бо сеча – це смерть. Ось, і тому питання, що вона вживає в їжу просто, що? Я вообще, честно, я в шоке. Я не ожидала такого. Дуже прикольно. Мені здається, що їй би класно було з Бабкіним і з його дружиною. Вони б там би, ти що? Вони б знайшли спільну мову, я більш ніж впевнений. А у нас? Біата Сабов блог. Біата Сабов. Тячів блог. Тут цікаво, здорово та весело. Корисні поради на кожен день. А Тячів – це ось той Тячів. Тячів – це Закарпаття. Розумні методи для дому та побуту. Будьмо здорові. Відмінна реклама пише в Директ. 5803 читача. Рубрика No Name. Лийте фанту у гарячу сковорідку. Це вже корисні поради на кожен день, чи це якісь святкові? І сусідка стане в чергу за рецептом. У попередньо зігріту сковорідку налийте стакан фанти. Тихенько лийте, бо може випригнути з сковорідки дана фанта. Потрібно довести до кипятіння. Б'ємо сюди 2 яйця. Льош, Ау. ну ми ж ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-френдів. Інстаграм-френдів саме? Ніколи. Лишаємо разом жарити. Закриваємо нашу сковорідку кришкою прозрачною та чекаємо, щоб фанта повністю знебарвилась. Коли це сталося, наша їжа готова. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Викладуємо яйця на тарілку. І це буде сама вкусніша яєчниця, яку ти пробував у своєму житті. Бо коли твоя сім'я хоч один раз це попробує, завжди буде просити від тебе іменно такі яйця. Секрет у тому, що зустріч солодкого та соляного робить незвичний смаковий ефект. А солити треба, я не зрозумів. А яким чином соляного воно робить? Ну що, само по собі яйця солоне, а фанта... А чого воно солоне? Смакота. У мене ще 1000 таких хороших рецептів. Ого, ціла 1000, Дім! Ну добре, вмикаємо. Ти рецепт точно пам'ятаєш? Да. Ні, я пам'ятаю. Це якась інша фанта, мандаринова, здається, ні? Не може таке бути? Хоч погріюсь. Давай, готовий? Накриваємо кришкою, щоб фанта зневоднилась. Воно наче на паровій бані такий. Є такий спосіб приготування. Ну, типу, бачиш, бо дуже багато пару, бо води багато. Але, не знаю, мені здається, що цей білок не готується. Вона зараз просто вся википить. І що буде? То, в принципі, нічого не буде. Ні, ну потихенечку щось там готується. Ну, зневоднилась фанта? Так. Ну, все? Достой. Ні, ну води ще купа, насправді. Ось такими та похожими класними рецептами повна моя сторінка. Тому переходи і лайкни мене. Смачного. Дякую.
Сам по собі спосіб приготувати яєчню таким чином, я ніколи не пробував. Виглядає, це щось схоже на ці яйця пашот, типу, знаєш. Тому що немає процесу смаження, майже немає. І немає, відповідно, цієї корочки, і воно таке ніжне, наче напівзварене. Фанта майже не відчувається. Сам по собі спосіб отак готувати яйце з додаванням води мені сподобався. І якось воно виглядає більш хелсі, бо не смаження, а просто як на пару, знаєш. Поняли? З приводу фанти, не знаю, може фанта не така. Ну немає. Ну от я зараз тут багато от її. Майже немає смаку. Я думаю, що я в принципі буду готувати таким чином яєчню просто з водою. Прикольно. Так що давай далі дивитись. А, так чекай. Це вже кінець був. Серйозно? Да, серйозно. Типу, точно. Дім, у нас закінчили сторіс. Тож за традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та до зустрічі! Па-па! Ти будеш їсти? Може солі не вистачає? Та ну, понятно, що не вистачає, але якщо додати солі, то воно буде ще менше фанту, помітно. Стоп!